Так, переходимо до іншого магніту. Одним із дуже цікавих вирішень питання – це облаштування території острова, так називаємо Бобрового чи Казацького. В даній ситуації це острів площею 8,5 гектар, на якій заплановано будівництво двох мостів. Що вони дадуть? Вони дадуть можливість сполучення території Терешківської громади з міста. На превеликий жаль, на даний час у нас як такового лише наявне транспортне сполучення міським та залізничним транспортом. Пішохідні доріжки відсутні. Тобто мешканці села Терешки та Кополи до Полтави можуть дійти лише вздовж залізниці, що заборонено, або через трасу, і це дуже незручно і дуже далеко. Облаштувавши ці два мости, ми повністю зациклимо територію нашої громади. Ми зациклимо вела та туристичні доріжки із Полтави. Що заплановано на цьому острові? Перше – це арена, наш палт, як у нас в парку Перемоги, яка розрахована в літній час приймати до 5000 глядачів. Ну, це на випадок проведення великих повномасштабних фестивалів. Далі фуд-зона, трек для користувачів нашими велосипедами, це більше до BMX підходить. Далі дуже цікава концепція доріжки по деревам різного виду складності. Тобто на нижчому рівні для початківців, а на вищому це доріжки-бесідки, які знаходяться прямо на деревах. І доріжка для сімейного відпочинку, для так називаємих федеральних автомобілів, де може сім'я сісти і проїхатися по острову.